Алло? Можно, будь ласка, Нину? Я Нина. Чому у тебе такий дивний голос? Не знаю. Мені не варто було, напевно, дзвонити. А хто говорить? З яких пір ти перестала мене впізнавати? Кого впізнавати? Це ж... Я Вадик, Вадим Миколаєвич. Я дзвоню тобі майже по справі. Напевне, ви все ж таки помилилися номером. Я вас не знаю. Ой, я перепрошую. Вибачте, будь ласка. Ніна? Ні, Вадим Миколаєвичу, ви знову помилились. Ви який номер набираєте? Та я 543090. А у мене поділ 3208. Звісно. Поділ це ж 3. Да ні, поділ це В. Ви вибачте, Ніна, намагатимусь більше на вас не потрапляти. Будь ласка, я все одно не зайнята. Десь заклинило, розумієте, і ось потрапляю постійно на вас. Телефон погано працює. Так. Бачите. Я вас слухаю. Це знову ви, Вадиме Миколаєвичу? Так. Видно, наші телефони з'єдналися намертво. Ви тільки не гнівайтесь, я не жартую, я зараз дуже уважно набирав номер. Звісно, звісно. Я ні на хвилинку не подумала. А ви дуже поспішаєте, Вадиме Миколаєвичу? Та ні. У вас якась важлива справа до Ніни? Ну, як вам сказати? Я розумію, ревнуєте. Ви дуже смішна людина. Скільки вам років? 13. А вам? А мені вже за 40. Тож між нами... Велика стіна із цегли, як то кажуть. Так, мабуть, дуже товста стіна. А якби вам було 13 чи 15 років, ми б могли познайомитися. Ми б домовилися зустрітися біля пам'ятника Хмельницькому і один одного не впізнали б. А ви де зустрічаєтеся з Ніною? Та... коли як? І коло Хмельницького? Не зовсім. Ми зустрічаємось біля зорі. Зорі. Де, вибачте? Ну, кінотеатр «Зоря». Я не знаю такий. Це ж недалеко від площі Богдана Хмельницького. Все одно чомусь не знаю. Ви, напевне, жартуєте. Я добре знаю центр міста. Це неважливо.
А ви що, вдома сама? Так. Мама працює в вечірню зміну. Вона медсестра у госпіталі. Ясно. Ну, то лягай спадки, дівчинку, вже пізно. Ви зі мною почали розмовляти, як з маленькою? Ні. Я з тобою розмовляю, як із дорослою людиною. Дякую. Але самі, якщо хочете, лягайте спати о 7:00. До побачення, Вадиме Миколаєвичу. І більше не телефонуйте своїй Ніні. Що ви ще раз подзвоните? Тільки не вішайте слухавку. Мені, чесно кажучи, дуже нудно. Гаразд. Давайте розмовляти. Тільки в мене питання, чому ви так пізно не спите? Зараз тільки 8 година. У вас явно годинник відстає, бо зараз 12 година. Вам так хочеться мене здихитися, що просто жах. Зараз листопад, і тому стемніло, і вам здається, що вже ніч. Тепер ваша черга жартувати, так? Та ні, я не жартую. Схоже, у вас не лише годинник бреше, а й календар. І ви мені зараз скажете, що у вас зовсім не листопад, а лютий. Ні, грудень. Ну так, грудень. А ви вечеряли? Я не пам'ятаю. Отже, ви не голодний. Не голодний. А я голодний. Давайте я зараз подивлюся, що в мене є в холодильнику. У вас є холодильник? Звісно, є ЗІЛ, Москва. Знаєте такий? Ні, не знаю такого. А якщо знайдете, що потім? Потім я візьму таксі і привезу вам, а ви спуститеся до під'їзду і візьмете. А ви далеко живете? Я на Нижньому Валу. А я на Рєпіна. Знову не знаю. Ви добре вигадали. А що у вас є в холодильнику? Якби ж то я знав, що в мене є в холодильнику. Треба туди піти, зараз візьму телефон, перенесу, і ми з вами подивимося, що в мене є в холодильнику. Що ж, відкриваємо холодильник. А ви можете телефон носити з собою? Я просто ніколи не чула про таке. Звісно, можу. А ваш телефон де стоїть? В коридорі. Він висить на стіні. А що у вас є в холодильнику? От я й дивлюсь, що в мене в холодильнику. Яйця, це не цікаво. Яйця? Так, курячі. А може, давайте я привезу вам курку французьку? Ні, вона морожена, думаю, що... Поки ви її зварите, зовсім зголоднієте, і вже і ваша матуся встигне повернутися. А давайте візьмемо вам ковбасу. А? Хочете? Алло,
Ви мене чуєте? Так. Навіщо ж ви так жартуєте? Я спочатку хотіла засміятися. Потім мені стало сумно. Чого це сумно? Ви справді так зголодніли? Та ні, ви ж знаєте. Що знаю? Знаєте. Ну і нехай. Скажіть, а у вас є червона ікра? Червоної ікри в мене немає. Зате в мене є філе палтуса. Хочете? Не треба. Досить. Я ж усе зрозуміла. Що зрозуміла? Ну, що ви теж голодний. А що у вас з вікна видно? З вікна? Що? Будівлі. Копіювальна фабрика. Якраз зараз 11:30. Зміна закінчилася і виходять з прохідної багато дівчат. А ще в мене видно пожежну частину і залізну дорогу. Якраз по ній зараз іде електричка. І ви все бачите? Електричка, правда, дуже, дуже далеко йде. Тому видно ланцюжок вогників вікон. Ага. От ви і брешете. Ніно. Ти знаєш, не можна так зі старшими розмовляти? Я не можу брехати. Я можу помилятися. Так в чому я помилився? Ви помилились у тому, що бачите електричку. Її не можна побачити. Вона що, невидима чи що? Та ні, видима. Тільки вікна в ній світитися не можуть. Та ви взагалі з вікна не виглядали. Дуже цікаво. Тому що я стою перед вікном. А може у вас ще й на кухні світло горить? Уяви собі. Звісно, горить. Як би я в холодильник лазив у темряві, тим паче, що у мене там лампочка перегоріла. Ось. Бачите? Я вас уже третій раз спіймала. Ніно, поясни мені врешті-решт, на чому ти мене спіймала? Ну дивіться, якщо ви дивитесь у вікно, то відкинули затемнення. А якщо відкинуло затемнення, то вимкнуло світло. Правильно? Неправильно. Навіщо ж мені затемнення? Війна зараз чи що? Ой-ой-ой, як же можна так брехати? А що, це мир чи що? Я розумію, у нас там що зараз? В'єтнам, Ближній Схід, але ж я не про це. А якщо ви так говорите, то... Чому ви не на фронті? На якому фронті я повинен бути, Ніно? Самому звичайнісінькому. Де усі? На фронті з німцями. Я не жартую. І ви перестаньте. Мені спочатку було цікаво і весело, а тепер стало якось не так. Ніби ви не прикидаєтесь, а кажете чисту правду. Тому що я їй кажу правду, дівчинко. Мені навіть страшно стало. У нас пічка майже не гріє. Дров мало і темно. І мені самі сидіти, ой, як не хочеться. Так я ще всі теплі речі на себе накутала. Так чому ви не на фронті? То на якому я фронті можу бути? І взагалі, який фронт може бути у 74-му році, Ніно? Ви мене розігруєте? Ви чому замовкли? Який зараз рік, Ніно? 43-й. Ти в цьому впевнена? Так. Послухайте. Сьогодні 29 грудня 1974 року. Війна скінчилась 29 років тому. Ви це знаєте? Ні. Ви це знаєте. Зараз майже 12 година ночі. Я не знаю, як вам ще це пояснити. Гаразд. Я теж знаю, що ви не привезете мені курку. Мені треба було здогадатися, що французьких курок не буває. Чому французьких курок не буває, Ніно? Тому що у Франції німці. Франція вже давним-давно прогнала своїх німців. Тільки якщо туристи, але німецькі туристи бувають і у нас.
Тільки не кажіть, що фріці нас переможуть. Ви, напевно, просто шкідник або шпигун. Я працюю в міжурядовій організації і займаюся угорцями. От і знову брешете. У Угорщині фашисти. І Угорщина прогнала своїх фашистів теж дуже давно. Ой, я вже злякалась, що ви насправді шкідник. Ви все ж таки вигадуєте. Ні, не заперечуйте. Краще розкажіть мені, як буде потім. Придумайте, що хочете, тільки щоб було добре. Добре. Ми переможемо фашистів 9 травня 1945 року. Не може бути! Ще так довго чекати! Ні, ну ти тільки мене не перебивай, а слухай дуже уважно, бо я знаю краще. 2 травня ми візьмемо Берлін, а ще Гітлер накладе на себе руки. Продовжуйте! А через 8 років після війни помре від хвороби Сталін. Оце ви вигадуєте. Сталін не може померти. Чого це він не може померти? Ще як може. А у 1961 році людина здійснить перший політ у космос. Оце так. І повернеться назад? Звісно, повернеться. І це буде чи не найдивовижніша подія людства. Так. А що ще? А ще... Жінки носитимуть брюки-кльош і дуже короткі спідниці. А кльош – це як? Це такі довгі штани, розширені донизу від коліна. Дуже модні. І їх мріятимуть носити майже всі. Звучить і справді цікаво. А от короткі спідниці я б не носила. Це навіть звучить дивно. Короткі спідниці. Як ви взагалі таке уявили? Ніно, ти знаєш вулицю Ярославів Вал? Звісно, знаю. А її не перейменують? Ні. Слухай мене зараз дуже і дуже уважно. Там на вулиці Ярославів Вал 37 є арка. В глибині є підвал і він закритий такою решіткою. Якщо зараз... Ти стверджуєш, листопад 1943 року, то, скоріш за все, в цьому підвалі має лежати хлібна картка. Ми там колись грали у футбол, і я цю картку загубив. Який жах! Я б цього не пережила! Треба зараз же її відшукати! Зробіть це! Я не можу знайти картки, бо пройшло багато років. Але якщо зможеш зайти туди, підвал має бути відчинений. У крайньому випадку скажеш, що це ти її загубила, що картка твоя. Розумієш? Алло? Алло? Вадиме Миколаєвичу, я вас не чую. Алло, Ніно, не чую. Алло, Ніно, алло! Це 148-18-15. Вас викликає Орджонікідзе. Ви помилилися номером. Вибачте. Це ви? Це ти, Вадим. Чого тобі не спиться? Вибач, мені інша Ніна потрібна. Що? Thank you.
Я весь вечір сиділа вдома. Я думала, ти подзвониш і поясниш, чому ти вчора так поводився. Ти, вочевидь, зовсім з'їхав з глузду. Напевно. Яка ще інша, Ніна? Це образ? Ти хочеш сказати, що бажав би бачити мене інакшою? Добраніч, Ніночко, я... Я тобі завтра все це поясню. Це я, мам. Ти завжди так. Починаєш розбирати книги, зачитуєшся через 10 хвилин і прибиранню кінець. Вибачаюсь. Фролова Ніна Сергіївна тут живе? А ви ким її будете? Я... так. Знайомий. Не Вадим Миколайович? Вадим Миколайович. Я ж вас ледь не прогавила. Вона б мені не пробачила. Так і сказала. Не пробачу. І записку на двері приколола. Це хлопці, мабуть, вже зірвали. Ніна Сергіївна з чоловіком десь місяць назад на північ поїхала. Вона сказала, ви в грудні прийдете. Дорогий Вадиме Миколайовичу, я, звісно, знаю, що ви не прийдете,
Та й як можна вірити в дитячі мрії, які собі вже здаються тільки мріями? Але ж хлібна картка дійсно була у тому самому підвалі, про який ви встигли мені розповісти.